Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 4 квітня, п'ятниці. Сьогодні у випуску. Обласне управління Міндоходів організувало громадські слухання задля оцінки своєї роботи. Медикам Сумщини представили нового очільника. У Суми прибуває ковчег зі святинями. Обласне управління Міндоходів організувало громадські слухання, на якому підприємці оцінювали роботу податківців. Там же прозвучала офіційна статистика роботи попередньої влади. Почали з добрих новин. Від видання «Вісник Міністерства доходів і зборів» цінні призи отримали сумські передплатники часопису «ТОВ-9 Рейд» та «ЗАД-технологія». Продовжили реальною інформацією про економічний розвиток Сумщини. Ну, якщо ми беремо 2012 рік, то загалом продукції підприємствами Сумської області було вироблено приблизно на 34 мільярди гривень. На жаль, протягом 2013 року відбувалося зниження кількості виробної продукції і загалом вийшло приблизно 29,5 мільярдів гривень, тобто 4 мільярди гривень мінус. Четверта частина зниження – це СНВ мініформати. Зменшився видобуток нафти, газу. Сумську область називають українським Кувейтом, так ось в цьому Кувейті, мабуть, щось пересихає. Керівник податківців розкритикував звіти деяких посадовців. Слухаєш доповіді, наприклад, центру зайнятості, вони кажуть, ми там працевлаштували стільки-то людей. Але насправді, знаєте, коли, наприклад, тепломережа звільняє сезонних робітників, а потім їх знову набирає, то це рахується як створили робочі місця. Оголошений колишньою владою області ремонт міського парку відпочинку, як свідчать документи і відкриті кримінальні провадження, теж, на думку Олександра Семченка, мав за мету відмивання бюджетних коштів. При перевірці законності використання бюджетних коштів при операціях з ремонту та реконструкції парку імені Кожедуба при освоєнні бюджетних коштів підприємством, переможцем державних закупівель, за рахунок ефективних фірм було спрямовано там майже 3 мільйони гривень. І ці гроші були і не дійшли до тих об'єктів, до яких вони мали піти. Наприкінці представники підприємств виступили з пропозиціями щодо поліпшення роботи та порозуміння між бізнесом і податковою. Можливо, цього вдасться досягти припиненням існування Міністерства доходів та зборів, яке знову реформується у податкову та митну служби. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Медикам Сумщини представили нового очільника. Ним став 34-річний уродженець Сумщини Сергій Бутенко. Дві вищі освіти – медична та економічна. Досвід роботи в багатьох лікарнях регіону. Все це, на переконання губернатора області Володимира Шульги, дозволить новому керівнику в дуже короткий термін повернути довіру людей до лікарів та реформувати медичну галузь області. Новий очільник медиків – сумчанин, що здобував освіту в Лебедині. З 99-го року пройшов шлях від завідувача ФАПом до хірурга-травматолога. Сергій Бутенко за другою освітою – економіст, випускник Національної академії управління при президентові України за спеціальністю реформування медицини. Працював у Верховній Раді, був радником нардепа, нині губернатора Сумщини Володимира Шульги. Тому керівник області особисто і представляє новопризначеного начальника управління охорони здоров'я. Знаю Сергій Павлович як людину, яка є патріотична людина, відповідальна, чесна, і ці найголовніші якості разом з професійністю, а те, що він знає і проходив з самих низів в цій вашій сфері і працював на середніх ланках, дає йому досить велику можливість зробити реформування галузі. Очільник регіону одразу озвучує головне завдання, що ставить перед галузі охорони здоров'я та її новопризначеним керівником. Щоправда, пріоритети такі ж, як і раніше. Сумська обласна державна адміністрація покладає дуже великі сподівання на те, що багато бюрократичних речей вони зникнуть за нового керівника. Ми повинні зробити все, щоб людина в Сумській області, навіть в самому маленькому місті, районі, вона отримувала ж таку саму медичну допомогу, як це відбувається зараз в столиці.
Головний медик Сумщини погоджується, говорить, має аналіз роботи галузі за останні 10 років. І вже найближчими днями почне знайомство із роботою в районах. В майбутньому обіцяє самостійно виїжджати у складі бригад спеціалістів глибинки, аби зробити медицину ближчою до людей. Спеціаліст відповідає за життя людини від обласного центру до села. І тому також я буду наполягати, ми будемо організовувати виїзні бригади обласних спеціалістів, завідуючих відділень, лікарів вищої категорії. Не для того, щоб просто ми були в відділенні, завідуючи відділенням, весь зайнятий. До людей будемо йти. Навіть я з головними лікарями буду їхати в село, як матиму час для цього, я виділю для цього час. І ми покажемо, що на Сумщині медики з людьми. За розпорядженням губернатора медики регіони працюватимуть в режимі жорсткої економії. Крім того, мають в найближчий час зробити свою діяльність більш прозорою, зокрема, оприлюднити всі закупівлі товарів і послуг. Володимир Шульга говорить, система має працювати по-новому. Якщо ви будете, деякі з вас планують працювати по-старому, так не вийде. З такими людьми ми будемо прощатись, незалежно від того, чи професійна людина чи ні, тому що перше – це чесність. Весь процес реформування медичної галузі теж обіцяють зробити публічним, а зміст реформ пояснювати через мас-медіа та громадські організації. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Кожні 30 секунд від неї в Африці помирає одна дитина. Втім, ця небезпечна хвороба забирає життя не лише у південній півкулі. За останні 5 років в Україні було зафіксовано понад 300 випадків малярії. 15 з них закінчилося летально. Напередодні Всесвітнього дня здоров'я сумські лікарі розказали, чим небезпечні трансмісійні інфекції та як від них захиститися. Її називають мавпою усіх хвороб, бо малярія може маскуватися як під звичайний грип, так і кишкове захворювання. Основні симптоми – підвищення температури, гарячка. Зараження відбувається при укусах малярійних комарів. І хоча в нашому регіоні таких комах немає, для Сумщини проблема теж актуальна. Ми по-прежнему приймаємо мігрантів. Через нашу область проходять путі нелегальної міграції. Крім цього, наші жителі нашої області приходять от літня пора, і вони виїжджають за пределы страны. Довольно часто все-таки в южні страны виїжджають, де дуже велике число болезней именно относится к группе трансмиссивных инфекций. За останні 5 років на Сумщині було зафіксовано 9 випадків малярії. Одного жителя області врятувати не вдалося. Першою причиною летальних випадків, наголошують медики, може стати несвоєчасний прийом протималярійних препаратів. Їх краще везти з-за кордону, бо ті, що є в Україні, неефективні. І друга причина – це несвоєчасне звернення за медичною допомогою. Швидко розвивається клініка, тому кожен час тут дуже важливий. Треба своєчасно звертатись за медичною допомогою при кожному підвищенні температури, якщо людина перебувала в такій небезпечній зоні. Попереджують лікарі про іншу небезпечну хворобу, збудником якої є дирофілярія, в перекладі з латини – зла нитка. Гельмінт, що здатен проникати під шкіру людини і там мігрувати. Джерелом зараження дирофіляріозом є собаки. І якщо комар кусає собаку, в кров попадають личинки, в тілі комара декілька стадій проходить цього паразита, і потім кусає слідуючу собаку, заражає, або кусає людину, і так відбувається зараження людини. Тому лікарі радять обов'язково обстежувати собаку ветеринарів на предмет виявлення паразитів. Захиститися від самих комах допоможуть москітні сітки, фумігатори, а також репеленти. Їх можна наносити як на одяг, так і відкриті ділянки тіла під час прогулянок просто неба. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. У Суми прибувають святині. 5 квітня віруючі зможуть прикластися до ковчегу, де зберігається один із шипів тернового вінця Спасителя, частина цвяху, яким розп'яли Ісуса, і частка Христа. В Страсні святині о 5 вечора суботи прибудуть до Троїцького собору, де будуть відкритими для сумчан до 12 квітня. Частка тернового вінця і Христа зберігалася в одному з римських аббатств. А в 90-х роках, коли аббатство закрили, святині на зберігання взяла італійська пара благодійників. Вона й передала реліквію у дарунок різниці одеського архімандрита під час його паломництва Італією. Частина цвяху була знайдена в одній з антикварних лавок Брюсселя, куди її вивезли в часи громадянської війни в Росії.
12 квітня ковчег перевезуть до кафедрального собору, де він перебуватиме до 18 квітня. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sum.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн. Згодом гороскоп. Дочекайтесь та залишайтесь з каналом АТВ.